Зиму стадіон пережив добре, можна сказати так. Зараз працюють і співробітники стадіону, і працює підрядна організація. Вона завершує будівельні роботи. Наводяться такі, скажу так, марафет. Тобто зараз чистяться трибуни, сіється трава, оскільки це якраз саме та пора, коли потрібно це робити. Маю нагоду, що карантин закінчиться, і ми стадіон відкриємо. По роботам закінчуються зараз душеві, закінчуються роздягальні. Через два тижні ми їх вже відкриємо. Десь там плитка просіла, там метр-два її зараз перекладуть, і у нас все буде в нормальному вигляді. Два тижні – це на ті роботи, які ми зараз з зимнім періодом, які ми виконуємо після зими. Тут ще потрібно дофінансування даного об'єкта, і ці гроші нам вже підтвердило, що ми їх отримаємо з державного бюджету. Це 7,5 мільйонів гривень, які підуть на обладнання, на відеонагляд, на освітлення. У нас були пропозиції від поліції для забезпечення охорони порядку. Тому ці роботи також включені до проєкту, і вони будуть профінансовані з державного бюджету. Все, що з державним бюджетом, дуже важко сказати, але ми там чекаємо, що через місяць, може півтора, вони будуть. По суті, підрядник вже за свій кошт там, на десь 50-40% виконав ці роботи, але вони йому не можуть профінансувати, оскільки грошей ще немає.